Останні 30 років Європа готувалася до миру, а не до війни, незважаючи на те, що Україна говорила про те, що Росія – це агресивний імперський суб'єкт, який треба руйнувати. Європа розвивала стосунки з Росією. Зараз я скажу, можливо, непопулярну річ, але Європейський Союз з 2010 року передав до 2014 року передав дуже багато військових технологій, на яких базуються в тому числі певні розробки російські зараз, які летять по Україні. Це стосується особливо високих технологій, або якщо подивитися на російські військово-морські сили, то там дуже багато європейських розробок впроваджено. Тобто от перезавантаження, яке оголосило і Сполучені Штати якраз 2010-2012-2014 роки, дали можливість Росії якраз почати глобальну військову реформу, в тому числі і переозброєння оборонно-промислового комплексу, переозброєння Збройних сил Росії. В той момент, коли Європа політично знищувала оборонно-промисловий комплекс, Росія навпаки нарощувала свої можливості і взагалі планувала переозброїти всі свої збройні сили на новітні зразки озброєння та військової техніки, які базувалися насправді на західних технологіях, починаючи там з тих армат і менш відомих широкому загалу систем чи проєктів в сфері бронетехніки, протитанкової зброї, ракет, озброєнь для військово-морських сил і так далі. Все це базувалося дуже значною мірою на західних технологіях, які Захід передавав взагалі без проблем Росії, між тим ввівши ембарго проти України. Бо Україна, виявляється, допомагала Грузії в 2008 році у війні проти Росії. Росія, розпочавши широкомасштабний наступ проти України, вже витратила 12 мільйонів снарядів. А може виробляти вона, 2 мільйони, так. Тобто вона не може, скажімо так, задовольнити потреби Збройних сил Росії в тому стилі, як вони воюють. Оці вогневі вали, коли вони там по 60-70 тисяч боєприпасів на день витрачали у 22-му році в певні моменти і так далі. Вони не можуть цього зробити. Тобто 2 мільйони тонн, 2 мільйони боєприпасів, 3 мільйони боєприпасів, які там приписують Росії, ще не факт, що вони це можуть виготовляти. Але цього недостатньо для російських збройних сил, тому що вони банально мають гіршу артилерію. У них артилерія старіша, ніж у України, бо в Україні є артилерія зараз в основному західна, вона більш сучасна, більш точна, далекобійна, і вона потребує менше боєприпасів сама по собі. Тобто українська артилерія може меншою кількістю боєприпасів, особливо якщо це забезпечено якісною розвідкою, може набагато швидше нищити і російські об'єкти, і відповідно конбатарейно знищувати російську артилерію. Це факт. Тому тут не можна лінійно говорити, що Росія там когось вже перемогла. Далі, Росія дійсно закуповує чи отримує з Північної Кореї боєприпаси. Але чому це стає можливим? Тому що це забезпечує Китай. Ми часто забуваємо про Китай, який безпосередньо бере участь в цій схемі. Як вона працює? Росія продає нафту Китаю за юані, потім ці юані інвестує в Північну Корею, яка закуповує за ті ж самі юані сировину в Китаї, компоненти і так далі, все, що потрібно для виробництва боєприпасів, і збирає боєприпаси власне в цехах в Північній Кореї, передає Росії. Тобто, якщо виключити Китай з цієї схеми, нічого не буде. Північна Корея не може самостійно забезпечити випуск боєприпасів, так само, як і Росія. Росія закуповує необхідну сировину, станки, до речі, компоненти для виробництва тих же самих боєприпасів в Китаї. Тому зараз, якщо би Сполучені Штати, Європейський Союз все ж таки більш жорстко почав працювати з Китаєм стосовно заборони будь-яких поставок в Північну Корею та в Росію, особливо тих же самих станків, відразу питання би, а чому Росія може виготовляти більше, ніж весь Європейський Союз, воно відпало би. Тепер стосовно Європейського Союзу. Європейський Союз, звісно, може виготовляти набагато більше, ніж Росія. Не можна порівнювати ВВП Росії, наприклад, чи Північної Кореї з Європейським Союзом, бо це лідери, економічні лідери світові. Я вже не кажу там про Сполучені Штати. Проблема в тому, що ніякий європеєць
не розраховував, що в 21 столітті треба буде, наприклад, 70 тисяч боєприпасів на добу використовувати на полі бою. Ну, це навіть, я не знаю, у форуму якомусь сні не могло нікому привидитися. Тому насправді зараз Європа переводить свою економіку на військові рейки, але це відбувається поступово, крок за кроком, бо заводи фактично будуються з нуля, бо 30 років оборонна промисловість знищувалася, вичищалася, і тому насправді зараз ситуація виправляється, але, ну, звісно, досить повільно. Тобто збудувати завод – це не просто взяти снаряди зі складу, передати їх Україні. І знову ж таки, треба знаходити сировину, треба знаходити ті ж самі станки, компоненти і так далі. Не все так легко, і тому можемо говорити, що в 25-му році Європа вийде на рівень, який можна буде говорити про певну паритетність вже з обсягами, які може виготовляти Росія. Україні, в принципі, треба мінімальний оптимум – це 2,5 мільйони боєприпасів на рік. Це для того, щоб у України було десь 5, 6, 7 тисяч боєприпасів на день на полі бою можна було вільно використовувати. Так ось, якщо говорити про цей рік, через те, що Чехія реалізувала дуже успішну ініціативу по закупівлі боєприпасів за межами Європейського Союзу, виходить, і ця ініціатива гарантує нам більше 1 мільйона боєприпасів, плюс Європа, більше 1 мільйона боєприпасів в цьому році, ми вже виходимо на, в принципі, дуже близьку цифру, і плюс Сполучені Штати повертаються в стрій і допомагають Україні. Я думаю, що в цьому році Україна може отримати 2,5 мільйони боєприпасів до кінця року, і це буде означати, що у нас будуть боєприпаси необхідні для виконання бойових завдань. Україна може виготовляти певну кількість боєприпасів, намагаючись постійно збільшувати цей випуск, тому що нам треба нарощувати можливості нашої оборонної промисловості. Але в даних умовах, коли на повну потужність працюють два блоки, один блок – це вісь зла, в якій беруть участь Росія, Китай, Північна Корея і Іран, вони працюють на межі своїх можливостей. І плюс Сполучені Штати, Європейський Союз і Україна працюють на межі своїх можливостей, і тут Україна самостійно все це забезпечує. Ну, це давайте говорити реально. Звісно, що не може. Тому що 2,5 мільйони боєприпасів не можуть зараз забезпечити в даний момент разом Сполучені Штати, Європейський Союз і Україна. Тобто самостійно Україна, звісно, в умовах війни, коли в нас немає просто достатніх ресурсів для того, щоб розвернути таке виробництво, і тим більше таке виробництво на території України розвернути просто фізично неможливо, щоб виготовляли 2,5 мільйони боєприпасів на рік. Це просто неймовірний проєкт, тому перемогти цю війну можна тільки разом. Без всяких ілюзій, що Україна зараз сама візьме і переможе вісь зла, в якій беруть участь Росія і Китай. Ну, ми, українці, звісно, сильні і дуже сміливі, але перемогти Росію з абсолютно безумними правителями там і Китаєм, який претендує на світову економічну гегемонію, плюс з величезними оборонно-промисловими спроможностями, ну, не можемо ми самостійно, це однозначно. Тільки разом з нашими союзниками. Треба про це постійно говорити, тільки разом. Україна не може самостійно забезпечити себе оборонною продукцією ні за яких умов в цій війні, бо ми воюємо не просто з Кремлем, а ми воюємо з величезними злими групами країн.